Антон, таке завдання. Доведи тотожність. Щоб довести тотожність, треба або ліву, або праву частину звести до однакового виразу. Тобто, будь-яку тотожність, щоб довести, потрібно або ліву, або праву частину перетворити до якогось певного вигляду. В нашій умові треба ліву частину звести до вигляду одиниці. Тому що дійсно ліва частина вона більш громістка, права частина одиниця, тобто спростити, перетворити, виконати якісь тотожні перетворення в лівій частині і маємо отримати одиницю. Розпочинаємо. Виписуємо ліву частину. 8а квадрат додати 2, поділити на 2а мінус 1 у квадраті. Додати 2а, додати 1 у квадраті. Так, дорівнюємо. Можна відкрити дужки, використовуючи формулу квадрат різниці. Квадрат суми, квадрат різниці розкриємо і, можливо, зведемо подібні доданки. Так. Чисельник залишається. Так, 8а квадрат. Додати 2, поділити квадрат першого виразу. 2а у квадраті, це буде 4а квадрат. Відняти 4а. Потім додати 1. І додати 4а квадрат. Додати 4а. І додати 1. 1. Формула застосована правильно. Наступний крок. Зводимо подібні доданки у знаменнику. Так. Спочатку записуємо чисельник. 8а квадрат, додати 2, поділити. У чисельник. 4а квадрат, додати 4а квадрат. Перша група подібних. 8а квадрат. Добре. Мінус 4а, додати 4а. Це буде 0. 0. І 1 додати 1, це буде 2. 2. Так. Чисельник такий самий, як і знаменник. І число поділено на саме себе, це буде одиниця. 1. Отже, дріб, у якого чисельник і знаменник рівні, дорівнює одиниці. Ліву частину звели до вигляду. Записуємо. До вигляду одиниці. 1. Ліва частина дорівнює 1. Права частина дорівнює 1. Отже, ліва частина дорівнює правій частині. І ми довели тотожність. Тотожність доведено. Завдання виконали.